На четверте засідання 11-ї сесії Хуської районної ради цьому скликання обранці таки зібрали, щоправда, не у понеділок 12 листопада, а сьогодні 14-го. З об'єктивних причин депутатський корпус не зміг зібратися у понеділок, і, власне, головами фракції було прийнято рішення про перенесення цього пленарного засідання на 14 листопада. Нині діючий голова Хуської райради Юрій Іванчук передав головування на сесії своєму заступнику Михайлу Калиничу. Причина – розгляд питання про поновлення на посаді голови ради Олександра Пацкана на підставі постанови Львівського апеляційного адміністративного суду, аби зрешті сесія була легітимною. Михайло Калинич ознайомив депутатів з порядком денним, після чого вони внесли зміни до нього, серед яких окремі питання включили додатково, інші перенесли на наступне засідання. Так перейшли до розгляду винесених на сесію питань. Перше якраз і стосувалось поновлення на посаді голови ради Пацкана, яке наразі має неабиякий суспільний резонанс. Багато разів зазначалося, що сама процедура поновлення на посаді голови районної ради не регламентована ані законом України про місцеве самоврядування України, ані законом України про виконавче провадження, ні самим же рішенням Львівського апеляційного адміністративного суду. Тобто Хуська районна рада зараз опинилася була в такому становищі, що є рішення суду, яке обов'язкове для виконання на території України, однак механізм, сама процедура виконання такого рішення і сама процедура поновлення на посаді нічим і ніким не регламентована. До слова, на минулому засіданні районної сесії у вересні обранці прийняли відповідне рішення про звернення до Львівського апеляційного адмінсуду за роз'ясненнями щодо виконання його рішення і встановлення ним конкретних порядку дій. Однак по сьогодні без відповіді стверджують у раді. Попри це, на сьогоднішній день у Верховному суді України знаходиться на розгляді наша касаційна скарга щодо оскарження рішення Львівського апеляційного адміністративного суду. Разом з тим депутатами за пропозицією президії було сьогодні прийнято рішення розглянути питання про поновлення Пацкана Олександра Михайловича на посаді шляхом таємного голосування по аналогії з тим, як розглядається питання про обрання голови районної ради і питання про дострокове припинення повноважень голови районної ради. І так на сесії приступили до процедури таємного голосування, передували цьому створення лічильної комісії, підготовка бюлетнів, внесення до сесійної зали скриньки для голосування. Далі підрахунок голосів та озвучення результатів голосування за відповідним протоколом засідання лічильної комісії. Загальний склад Хуської районної ради – 36. Кількість депутатів, які отримали бюлетені для таємного голосування – 24. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 24. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, тобто ті, які не використалися – 12. Кількість голосів депутатів, які проголосували – за – 2, проти – 22, утримались – 0. Прошу сесію районної ради затвердити результати голосування. Сесію районної ради результати голосування затвердили, які поставлено за основу кінцевого рішення цього питання. Відтак Олександра Пацкана на посаді голови ради не поновлено. Власне, ви бачили позицію депутатського корпусу, більшість з якого не підтримує його повернення і що вилилося у відповідне рішення в результаті таємного голосування. Далі депутати опрацювали близько 4 десятків питань, по всім прийняли відповідні рішення. Більше про це все дивіться в наступних випусках.